Жителі будинку номер 7 мікрорайону Шахтарський з початку опалювального періоду тепла ще не отримували. Про відсутність теплопостачання всі відповідні інстанції повідомляли. Дзвонишь, допустим, в теплосеть, они говорят, да вот отключено. Звоним в исполком, те тоже говорят, что да нет, ваш дом не числится. То есть как-то вот так вот нас обманывали, вот по кругу отправляли одна служба от одной к другой. Про цю проблему комунальники знають. На сьогодні без опалення у мікрорайоні Шахтарський залишаються два будинки – номер 6 і 7. Ремонтні роботи на цій ділянці розпочали майже тиждень тому. Тут замінюють 80 метрів труб тепломережі. Зараз ми її повністю міняємо. Остались пройти врізки з 5-го дому на 6-й. І ці два дому будуть підключені в течение, може бути, цих суток. Бригада працює, дві бригади в домах зараз роблять врізки. Майстер стверджує, влітку, коли проходили роботи із промивки та опресовки системи центрального опалення, труби навантаження витримували. Зараз же прорвали. Одна із причин цього – те, що ґрунтові води тут проходять досить високо, і труби тепломережі постійно знаходяться у воді, тому і псуються часто. Ще однією причиною жінка називає те, що і городяни часто густо становляться причиною подібних негараздів. Були украдені розходоміри на щотчиках, вирізані стояки. Ось такі проблеми були. Працівники комунального підприємства «Красноромійськтепломережа» зазначають, намагаються зробити все, щоб якомога швидше дати тепло. Але враховуючи важку економічну ситуацію самого підприємства, це не завжди вдається. Тут нагадують, загальний борг за послуги з теплопостачання будинків номер 6 та 7 на сьогодні складає більше 50 тисяч гривень. Загальний по місту перевалив за 6 мільйонів.